Вони ще зовсім юні, проте сьогодні вже по праву звуться випускниками. Для цих дівчаток і хлопчиків нині останній урок в початковій школі. Вони, як ніколи, уважно слухають настанови свого класного керівника, адже у вересні їх тут чекатимуть інші вчителі та новий етап у шкільному житті. Сьогодні ж для своїх батьків та рідних вони влаштовують концерт, аби ті зрозуміли, їхні діти вже не такі маленькі, якими були 4 роки тому. Мы очень тяжело работали в течение года всего. Везде она показывала результаты довольно-таки неплохие. И я посчитала, что я могу создать ребенку праздник, чтобы она запомнила его на всю жизнь. Закінчення початкової школи – відповідальний етап для школярів, адже вони вперше склали державну підсумкову атестацію. Якщо ми візьмемо 2017-2018 навчальний рік, тобто цей поточний навчальний рік, то четвертим класом визначена державна підсумкова атестація з 2 предметів, які вони складають у формі контрольних робіт. Ось у травні місяці у них вже навіть, я думаю, завершується це складання державної підсумкової атестації. Попри всі труднощі, школярі таки дочекались омріяного випускного балу. Поки батьки дивляться на своїх дітей на сцені, ті згадують, що їм найбільше запам'яталось у молодшій школі. Самые лучшие друзья. Мы ездили на разные экскурсии с нашей Ларисой Николаевной, учительницей. Випускний. Чим це не привід для планів на майбутнє? І хоч попереду ще роки навчання, дехто вже визначився із професією. Поступити в старшу школу, вивчитися хорошо, пойти з зубним стати. Частина дороги до мрії вже пройдена. Далі – нові вершини. Долати їх школярі будуть разом з батьками та вчителями. Але спочатку – добре відпочинок. Літні канікули – найкраща пора для цього. Альона Вакульська, Микита Бабенко. Цей день.